В Дніпрі в одній службі таксі працює пес. На замовлення їздить разом зі своїм господарем-водієм. Власник собаки Олексій каже, працювати разом вирішив чотирилапий, адже не хотів залишатися вдома сам. Щоб було комфортно і собаці, і пасажирам, таксисту довелося переобладнати автівку. Докладніше про робочий дует розповість Інна Таранець. У службі таксі Олексій працює трохи менше року, відколи евакуювався до Дніпра із Харкова, коли місто нещадно бомбили окупанти. Каже, його житло сильно пошкодили ворожі обстріли. Розривали десь снаряди, приходилось побіжати в укриття, куди-то срочно. Було опасно, на самом деле. Тобто собака бігає, може хтось не розорвавшися снаряд бути куди-то лежати в траві, а його може наступити на нього. На новому місці влаштувався працювати службу таксі. Але коли Олексій йшов на роботу, його собака Бені дуже скавчав і не хотів залишатися вдома. Бені ж привик зі мною все время везде. Я всегда раніше брав, він зі мною везде ходив. Тобто, куди я пішов, туди я вон. І він вирішив, що буде зі мною працювати. Тому що вдома я його не можу оставити, він починає гавкати, скулити, починає проситися, щоб його з собою взяли. Так Олексій почав брати Бені на роботу. Доброго дня. Доброго дня. Заказ нашов? Так. Так. Поїхав. Да, ви не проти, у мене в машині собака зі мною. Та я ж з вами не перший раз. Спочатку чоловік не розповідав керівництву, що їздить із собакою. Але хтось із клієнтів на нього поскаржився. Почали виясняти, чому собака є. Я вияснив ситуацію, тобто руководство прийняло рішення, ну, спросити у людей, можна ли так їздити з собакою. Будуть ли пасажири проти? Опитування підтвердило, що більшість клієнтів не проти чотирилапого таксиста. Тоді Бені дозволили працювати разом з господарем. Для цього спеціально обладнали автівку та, як працівнику, подарували фірмову жилетку. Коли клієнт робить замовлення, він бачить у додатку фото водія разом з собакою. І також водій обов'язково дзвонить клієнту і запитує, чи не проти клієнт подорожувати разом з собакою. Ми переобладнали автівку. Знаружи ми зробили відповідну брендіровку, ми зробили сітку в авто між собакою, яка знаходиться у багажнику, автівка універсал, та клієнтом. Клієнт може бачити собаку, але не контактувати з нею. Пасажири на Бені реагують по-різному, хтось байдуже, а хтось навіть просить погладити собаку чи погуляти з ним. Дехто з клієнтів намагається потрапити саме в автівку, де працює Бені. Та, ну, я з цим водієм вже не вперше їду. Собачка дуже приємна, водій теж. Ніколи вона не гавкає, там не лякає. Я навіть з дитиною неодноразово їздив. І теж все було, вона її дуже любить, цей авто. І навіть просить, буває, що папа замов, будь ласка, авто спецмобіль наш. Олексій каже, працювати з чотирилапим другом комфортно. В перервах між виїздами вони зазвичай гуляють у парку. Інна Таранець, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал. Наздогнати і перегнати мавку. Довгоочікуваний український фільм за мотивами оповідання Лесі Українки продовжує бити рекорди в прокаті. Та він може бути не єдиним створеним в Україні фільмом, який здатний зібрати потужну касу. Адже на підході інші новітні українські стрічки. Прокат однієї з них почнеться вже в цьому місяці, а інша претендує на найбільш очікувану прем'єру українського кінематографу. Про кіно більше розповість наш Ілля Рябінін-Шафранський. Вітаю, мене звуть Лукаш. Тут сказано, ви добре платите. Довгоочікувана «Мавка» продовжує збирати повні зали в українських кінотеатрах. Лише за перший тиждень прокату вона випередила бойовик «Аватар. Два шлях води». Та може незабаром статися так, що і сама «Мавка» поступиться місце більш новим українським кіноновинкам. Уже 23 березня стартує прокат нової української кінострічки «Памфір» про гарного сім'янина, який стикається з ризикованими та незворотніми наслідками, коли його син влаштовує підпал молитовного дому. Актор Олександр Яценюк розповідає, фільм був би геть інакшим, якби не розпочалося російське вторгнення. В невоєнний час чи післявоєнний цей фільм, напевно, би виглядав би трошки по-іншому. Можливо, зараз, в цей складний час, він звучатиме
як в якомусь сенсі, може, як підтримка. Хотілося, щоб якомога більше народу подивилося цей фільм. Через початок повномасштабного вторгнення прем'єри декількох уже готових фільмів відклали. Тож вони з'являться в прокаті лише після української перемоги. Один із таких – історичний бойовик «Довбуш». Про пригоди ватажка карпатських опришків Олекси Довбуша. Деякі фільми ґрунтуються на реальних подіях. Наприклад, «Я, Ніна». Кінокартина про те, як жінка зі сталевою волею подолала рак. Сюжетом послужила історія журналістки та телеведучої Яніни Соколової. Зараз вона ділиться своїм досвідом із тими, в чиє життя теж увірвалася онкологія. Та, за словами медійниці, фільм, який має вийти на екрани влітку, буде геть не про це. В цьому фільмі більше історії інших людей, аніж самої мене. Тому що, коли ми почали працювати над фільмом, ми зрозуміли, що моя історія може бути так, якимось форпостом всередині фільму, адже чимало людей знають про цю історію, і я давала сотні інтерв'ю на цю тему. Цього року також відбудеться чи не найочікуваніша українська прем'єра кінострічки «Я, Побєда і Берлін». За мотивами повісті лідера гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка. Події розповідатимуть про подорож молодого музиканта до Берліну, де він хоче обміняти свою стареньку радянську машину на 600-й «Мерседес». Події відбуваються за часів падіння Берлінської стіни. Прем'єра фільму мала відбутися в березні 22-го року, та через російське вторгнення її відклали. На офіційній інстаграм-сторінці фільму лише одна відповідь – після перемоги. За словами виконавця головної ролі Івана Бліндара, очікування від українського прокату дуже великі. Наразі на більшість українських картин, які виходять в український прокат, неможливо купити квитки. Думаю, ми в цьому плані не стали виключенням. Адже над фільмом провели титанічну роботу. Шкода тільки, що ці повні зали дістаються нам такою ціною. Проте думки кінокритиків щодо того, чи зможуть інші українські прем'єри перевершити успіх «Мавки», відрізняються. Якщо хтось висотає якийсь написаний долею вистраждений сюжет із сучасного життя, з війни та миру, щоб перехопило горло і хотілося жити, а не вмирати, тоді й перевершить. Щоб і люди плакали, і нам не соромно було, а радісно. Остаточний вердикт зроблять глядачі та результати прокату в Україні. Ілля Рябінін-Шафранський, Микола Чеботарьов, «5 канал». Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю і спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, поставте вподобайку, напишіть коментар. Для вас це секундна справа, для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Зробімо разом аудиторію 5 справді великою. Росію та її поплічників покарають щодо агресії не лише в Україні, але й в Сирії. На цьому наголосив Володимир Зеленський у традиційному вечірньому зверненні. Він розповів про нові санкції не лише проти країни-терористки, але також проти осіб з Ірану та Сирії, які допомагають чинити геноцид. За словами президента, народ Сирії не отримав належний міжнародний захист. І це дало відчути Кремлю вседозволеність. Є нові санкції РНБУ. Більше ніж 400 осіб та компаній, більшість з них російські. Це ВБК, держава-терорист, але також це іранські, сирійські особи, ті, хто допомагає терору. Кожен такий наш санкційний крок ми ретельно опрацьовуємо. Українські санкції – це частина глобального тиску на Росію. Усі, хто виробляє зброю для терору проти України, хто допомагає Росії розпалювати агресію, зокрема, постачаючи шахеди, хто підтримує російську руйнацію міжнародного права, можуть бути лише маргіналами для світу.